7 на годинниках, перші новини понеділка у студії Тетяна Будь, вітаю вас. Один український військовий загинув, ще один отримав поранення минулої доби на сході України. Вночі бойовики режиму тиші не порушували. Вдень штаб АТО зафіксував 5 обстрілів з боку російських найманців. На Донецькому напрямку під мінометний та стрілецький вогонь потрапили оборонці Водяного та шахти Бутівка. На Луганському окупанти з мінометів гатили по Зайцевому. Гранатомети обстріляли українські опорні пункти в районі Кримського і Новолуганського. На Донбасі бойовики із важких гармат вдарили по мешканцях Луганського, обстрілювали їх із артилерії 122-го калібру. Дивом, ніхто не постраждав. Тепер люди залишилися без електрики. Спродовує матеріал наших кореспондентів. Село Луганське. Ремонтні бригади відновлюють лінії електропередач і газопровід. Мирні жителі оговтуються після пережитого. Окупанти обстріляли з артилерії житловий сектор. 10-річна Діана каже, осколок від снаряда пробив вікно і пролетів за кілька сантиметрів від неї. Потім я спугалась і я подумала, що це дуже сильно близько. Ну, це правда близько було. Плохі дяді, більше так не робите. Місцеві знають, звідки до них прилітають смертоносні сюрпризи. З цієї сторони горловки десь літіло, знову горловки з цієї сторони літіло. В цьому році перший раз. Постраждали помешкання місцевих жителів, вибиті вікна, пошкоджено дах. Також було зруйновано підстанцію електричну, пошкоджено промислову мережу електрожилення та високовольтну мережу. Армійці фіксують загострення вздовж усієї лінії фронту. На північному фланзі Світлодарської дуги ворог вдарив з великокаліберної артилерії по Троїцькому. Основну приблизно где-то 120-125 артилерійська, смотрите, буквально от по пояс. Це нульова позиція наших бійців біля села. Солдати кажуть, таких обстрілів тут не було від лютого 15-го року, коли точилися бої за Дебальцеве. Там було все, 120-ті, 80-ті. САУ і работав танк. Давненько такого не було. 3 роки тому на цьому місці загинув екіпаж нашого танку. Бійці встановили тут меморіальний знак, а танк так і залишився. Бойовики тепер бачать його, мов, на долоні і використовують як орієнтир для наведення своєї артилерії. Извините, як-то його замаскирувати чи вбрати, у нас просто немає можливості. Канонада уздовж лінії зіткнення гриміла без перестанку, тому військові намагаються якнайменше перебувати на відкритій місцевості. Кажуть, окупантам надійшов черговий конвой тилового забезпечення з Росії, тож снарядів вони не шкодують. Да, більше сотні – це однозначно, тому що за півтора суток, я ж говорю, голови ніяк було підняти. Руслан Сміщук, Ігор Лівінок, Андрій Костюк, Сергій Байдала, телеканал «Інтер». У Харкові тепло повертається до осель. Пізно ввечері, за даними Харківської обласної адміністрації, підключили дитячий будинок та медкомплекс. Сьогодні до обіду обіцяють вимкнути тепло у 83 будинках, які й досі без опалення. Школи та дитсадки в місті працюватимуть у звичайному режимі. На цю хвилину нам, нарешті, вдалося уточнити чітко, де у нас порив на тепловой трассе. Значит, там образовалась трещина порядка 1,5 метра по длине. Сейчас полностью у нас по резервной ветке подан в Немышлянский район теплоноситель. Первым делом мы будем подключать, и уже сейчас идет подключение, это больничного комплекса, роддома. Кроме того, ми будемо пускати дитячі садики і школи. Я нагадаю, в суботу в Харкові на теплотрасі сталося 4 прориви. 20-градусний мороз. Без тепла залишилося понад 650 будівель, серед них дитячі садки, школи та лікарні в 2 районах міста. Обласний дитячий будинок дитини та великий медичний комплекс. Рятувальники обігрівали тепловими гарматами, розвернули і пересунули електростанцію. Як все було, бачила наш кореспондент Світлана Шакера. Про хід відновлюваних робіт співробітники тепломереж розповідати не хочуть, на контакт не йдуть.
У гімназії розгорнули штаб ліквідації наслідків аварії. З Києва до Харкова терміново прибули заступник міністра інфраструктури та ЖКГ і заступник голови Держслужби з надзвичайних ситуацій, щоб особисто координувати ремонтні роботи. Цей чоловік намагається наздогнати чиновника. Каже, живе поруч і бачить, скільки води витікає з дірявих труб. 2004 року 50-70 кубов в сутки, я пишу, ніхто не реагує. Теплосеть підогріває повністю Петриковське водохранилище. Посчитайте, скільки мільйонів уходить. В обласному будинку дитини зараз плюс 23. Рятувальники встановили тут обігрівачі. Приїхали МЧС, поставили нам 4 теплових пушки. В принципі, от її вполне вистачає для отоплення приміщення. Тобто ви побачили, що температура достатньо адекватна. За 17-градусного морозу квартири стрімко охолоджуються. У житловому масиві рятувальники розгорнули намети для обігріву. Люди приходять погрітися і випити гарячого чаю. Плюс 10, плюс 12. В п'ятницю. Ну, одягти ходимо в куртках, в шапках. Через увімкнені обігрівачі у деяких будинках не витримала проводка. Другу добу без електрики. Біля медкомплексу рятувальники розгорнули електростанцію. Здесь имеется электроподстанция, которая, возможно, подключение для подачи электроэнергии, конечно, в первую очередь для лечебных учреждений. Почему? Здесь не надо забывать, что это родильное отделение. Работа медицинских учреждений не приостанавливается, и операционные, и так далее. Они продолжают работать. Повністю впоратися з наслідками аварії чиновники спершу обіцяли в суботу, потім озвучили новий термін – у понеділок до полудня. Рятувальники теплові пункти не згортають. Сьогодні в Харкові синоптики обіцяють до 14 градусів морозу в день. Поліна Спасенко, Світлана Шекера, Олександр Яновський, телеканал «Інтер», Харків. На Прикарпатті рубають ліси. Гірські схили Карпат лисіють буквально на очах. Активісти кажуть, знають імена кришувальників незаконної лісозаготівлі, а лісники стверджують, пиляють закону. Аргументи стрін слухали мої колеги. Лисі гірські схили відніються ще за кілька кілометрів до села Мислівка. Однак реальні масштаби катастрофи можна оцінити, лише заїхавши в саме село. Куди не кинеш оком, суцільно одні пеньки. Село зрубали повністю. І наліво, і направо. Де є під'їзд, деякі під'їзди, вони все тут рубають. Все рубають. І рубають не те, що воно згнило, а рубають, щоб було ділове. Місцевий активіст Василь Мельник розповідає, з незаконними виробками бореться вже не перший рік. Колись, каже, і сам був лісорубом, тому всі схеми розкрадання лісу йому добре відомі. Найчастіше лісники підробляють документи, видаючи добротний ліс за низькосортну деревину. Або ж використовуючи під час перевезень по кілька разів одні й ті самі талони на кругляк. Приїхали еколог, все, знайшли ділянку, зафіксували на відео, всі заміряли пні і взяли по кошторису, що є державі убиток на 173 тисячі. Після всякої розборки, після слідства, то все, після сюди списали все і нічого не добилося, нікого абсолютно не доказали. Захисників лісу в селі назбиралося небагато, а роботи в Мислівці немає, тож більшість людей живе за рахунок лісозаготівлі. Населення де працює з цього села? В лісі. А що робить в лісі? Та ліс рубають. Працівники лісництва запевняють, усі вироби обґрунтовані і планові. На запитання про незаконні вирубування відповідають так. Незаконні рубки є? Це були одиночні випадки. Є лісова охорона, працює, контролює ту справу, але масово такого немає. Були прокуратура раз, другий, третій раз. Всі справи там. Які ще незаконні рубки? Я думаю, вважаю, якщо б стільки справи були дійсно незаконні рубки, то вже із нас ніхто б не працював з вас. Проте активіст запевняє, справи просто заминають. За його даними, цей бізнес кришує начальник районної поліції. Мовляв, у нього тут навіть своє лісозаготівельне підприємство зареєстроване на його племінників. Та правоохоронець усе спростовує. Ваші родичі, племінники мають якесь відношення до лісозаготівлі? Жодних. Жодних. Ні родичів, ні племінників, от яких стверджує Мельник, Сабани він там називає. Я жодного відношення до них не маю. Вони ніякі не мої родичі. Тим часом активіст домігся, аби виробами лісу в Мислівці зацікавились співробітники СБУ. Тож найближчими днями в село нагряне чергова перевірка. Магда Кривя, Жанна Дудчак, Зіновій Автанас, телеканал «Інтер».
У Пхьончхані офіційно закрили зимову олімпіаду. Відсвяткували завершення ігор яскравим піротехнічним шоу. В небі сотнями ліхтариків зобразили білого тигра Сухорана, символ спортивних змагань. Насамкінець погасили олімпійський факел. Всі спортсмени танцювали і співали разом на головному стадіоні олімпіади. Український прапор під час церемонії закриття ніс наш золотий медаліст Олександр Абраменко. Він виборов єдину олімпійську нагороду для України. Лідером загального медального рейтингу стала норвезька збірна, на другому місці німці, а на третьому – канадці. Продовжимо інформаційний ранок понеділка о 8:00. Гарного вам настрою від самого початку дня і побачимось.